Залізничну колію на станції Одеса-Пересип підірвали. Вночі працівник воєнізованої охорони почув звук, схожий на вибух, розповіла речниця управління МВС на Одеській залізниці Інна Лифар. Оглядаючи колію, охоронець побачив півтораметрову вирву, обірване полотно та пошкоджену стрілку. Подробиці телефоном з Одеси. Рух залізничного транспорту не припинявся, жодна людина не постраждала. На місце прибула слідча оперативна група, члени якої вивчають обставини події. І правову кваліфікацію події буде здійснена після вивчення всіх її обставин. Поки що в нас немає даних про потужність вибухівки. Як тільки ми з'ясуємо додаткові обставини події, буде повідомлено. Подібних випадків не було.